Побиті вікна, двері, зруйновані магазини. Такий вигляд після сьогоднішньої ночі має площа Перемоги. Заклад швидкого харчування «Містер Шаурма» знищений вщент. Нічого не вціліло. Залишились тільки уламки від снарядів. Это уже третий раз сюда прилетело. Первый раз так более-менее так пронесло, мы зашились. В общем, как-то все привели в порядок, почистили, но работать мы не работали. И вот сегодня утром или ночью, неизвестно, время я не знаю, я приехал с утра посмотреть, в состоянии все у нас. Зруйнована і сусідня аптека. Не знаю, що відбувалося, але казалось, що було дуже сильно. Ми приїхали, тут етаж 3-0, перший 0, на задній будці нічого сказали. Площу Перемоги обстрілюють регулярно, каже жителька району Людмила. Тут вона продає квіти, виходить сюди, аби заробити гроші на життя. Жінка говорить, страшно, але іншого виходу немає. Ой, страшно. С понедельника вот это я не выходила, проводки были. Мы живем 12-я Продольная, там частный сектор. И постоянно, целая неделя, вот как начинается, и ужас ночью. Мы сидим, убежище сделали так в коридоре, там, как положено. Вот. И сидим постоянно всю ночь я не спала. Торгує м'ясом тут Алескер Алехвердієв. Говорить, після сьогоднішньої ночі на роботу боявся виходити. Обстрілювали сьогодні вночі і корабельний район Миколаєва. Тут, в місцевому яхт-клубі, внаслідок обстрілу сталася пожежа. Згоріли човни. О 23:26 на спецлінію 101 надійшло повідомлення, що на вулиці Новобудівній внаслідок обстрілу сталася пожежа. По прибуттю з'ясували, що горіла яхта, човен, легковий автомобіль. Відділили 5-ї державної пожежно-рятувальної частини. Пожежу ліквідовано на площі 30 квадратних метрів. Зайнялося і покриття даху місцевої бібліотеки. Снаряд розірвався поруч, зачепило і сусідні квартири. А у дворі житлового будинку залишився нерозірваний снаряд. Зінаїда Кубець бачила, як все сталося. Стояли з сусідом во дворі, розмовляли, вже збиралися розходитися. І він додому к себе, я к себе в під'їзд. І коли я слышу шорох, шум, вірніше, одразу був вистріл там, где-то в районі Таврії, а потім шелестеть почало. Я говорю, Юра, смотри, говорю, ракета, и сейчас, говорю, нам в дом упадет. Или, говорю, может быть, на проспект. И вот только проговорила вот это, и вот здесь вот такой удар такой был страшной силы, что я вам даже не могу передать. Я не сюда бежала, я сразу в квартиру. Прибежала, окна в первую очередь посмотрела. Ну, на лоджии и в спальне окна пробиты. Вот такие меленькие штучки пробитые. И вот это тут. А сюда, видно, я так поняла, осколки полетели. Ввечері 7 квітня в корабельному районі в одному з дворів житлового будинку осколками від снаряду вбило жінку. Вона от тут сиділа, це було початок 6-го вечора, а потім взрив був сильний. Вона з сусідкою побіжала іменно по цій стороні, сусідка по той. І от тут епідемія взриву, от вона була, от воронка. І вона бідненька, сильно нога була повріжена, сильно, ви розумієте. І тут же приїхали, скоро все увезли, а потім говорять, що її не стало. Жінка працювала вчителькою. Їй було 74 роки. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.